Слава Україні! Розпочалась 449-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Противник продовжує завдавати ракетних ударів по території України. Із 21 години 17 травня по 5:30 ранку 18 травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації двох Ту-160 та восьми Ту-95 випущено 22 крилаті ракети Х-101, Х-555. Із кораблів у Чорному морі 6 крилатих ракет «Калібр», а також 2 крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено 29 крилатих ракет. Протягом минулої доби противник завдав 15 ракетних ударів, зокрема по містах Бахмут, Херсон та Одеса. Крім того, зафіксовано 42 ворожих авіаційних удари та 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулося 36 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних ворожих угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хотіївка Чернігівської області, Нововасилівка, Комарівка, Гірки, Іскрівщина та Волфина Сумської області, а також Гурів-Козачок, Уди, Окіп, Козача-Лопань, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Зибине, Устинівка та Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаударів поблизу Масютівки, Кислівки та Першотравневого. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Табаєвка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби, що минула, ворог вів наступальні дії в районі Невського Луганської області. Завдав авіаційних ударів неподалік Діброви, Білогорівки, Верхньокам'янського та Веселого. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діброва, Верхньокам'янське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Новомаркове, Богданівка, Бахмут, Предтечине та Курдюмівка. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Предтечине, Біла Гора, Північне і Шуми Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Новоселівська, Перша та Первомайське. Здійснив обстріл населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару по Красногорівці, обстріляв Мар'їнку, Парасков'ївку та Новомихайлівку Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки, здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Причистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаударів по Новополю Донецької області та Малій Токмашці на Запоріжжі. Обстріляв понад 20 населених пунктів, серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області,
Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Малатокмачка, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області. Золота Балка, Качкарівка, Червоний Маяк, Зміївка, Береслав, Тягинка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис, Широка Балка, Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 20 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. 8 з них по зенітно-ракетних комплексах противника. Також було знищено 2 ворожих розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 1 пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів, 2 склади пально-мастильних матеріалів, 1 артилерійський підрозділ на вогневій позиції, 2 засоби протиповітряної оборони та ще 2 важливих цілі противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 510 російських окупантів, знищили 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 6 автомобілів та 1 одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!